Мої вітання. Це понеділок, це тема дня, і в студії для вас працюю я, Іванка Федів. Пікет міжнародних перевізників Львівщини. Про це сьогодні говоримо у ефірі. Маємо прямий ефір, телефон прямого ефіру 298-71-91. Також у нас ведеться пряма трансляція у соціальній мережі Facebook на сторінці UA Львів, де ви теж можете залишати свої коментарі та ставити свої запитання. Сурдопереклад нашого ефіру здійснює Олена Чернишова. Тож зараз я вам представлю наших гостей, а перед цим інформація. Водії фур зі Львова беруть участь у акції протесту під стінами Кабміну. До них приєдналися учасники з інших областей України. Вимагають, аби одноразові дозволи на перетин кордону з Польщею видавали на пунктах пропуску. Нагадаємо, 23 вересня водії фур влаштували акцію протесту на дорогах, що ведуть до пунктів пропуску у Шегинях та Краківці на Львівщині. Йдеться у інформації новин UA Львів. Про це питання та цю проблему і про сьогоднішній пікет під Кабміном ми будемо говорити у нашій студії з гостями. Напроти мене Андрій Лука, він юрист, адвокат у транспортній галузі. Вітаю вас. А також Степан Федунь, він учасник акції протесту у Львові та директор транспортної компанії. Вітаю вас, панове. Тож, давайте поговоримо спочатку про сьогоднішній пікет. Кілька слів про нього і про те, чи є вже якісь результати. Результати, ми вважаємо, що є. Поїхали члени правління нашої громадської організації в Київ. Виїзд був вчора. Сьогодні вони були під Кабміном. Їх запросили в Кабмін, зустрілися представники уряду. Вислухали наші проблеми, наші пропозиції. Потім наші представники були скеровані до Міністерства інфраструктури. І там мали зустріч з міністром. Так як ми з ними сьогодні протягом дня спілкувалися після цієї зустрічі, нам здається, що, можливо, будуть результати ті, на які ми сподіваємося, хоча б приблизно, наскільки вдасться новим чиновникам, новому міністру вирішити ті проблеми, які є. А проблеми дуже гострі, тобто такі, з якими транспортні підприємства, такі як, наприклад, наше підприємство за багато років жодного разу ще не стикалося. Фактично ми позбавлені можливості працювати, ми не можемо виконувати свою основну роботу, ми не можемо виконувати міжнародні перевезення, зокрема, або на територію Польщі, або через територію Польщі. Пане Андрію, з юридичної точки зору, як виглядається вся процедура, так? І чи є у вас, як в юриста, застереження, і що робити людям законної сфери? Про людей законної сфери, я так розумію, за чиновників у вас? Я маю на увазі, як бути перевізником, чи можуть вони подавати у суд? Якими пунктами закону він може користуватися? Бачите, ця проблема відсутності дозволів і проблема для перевізників, вона виникла не вчора і не сьогодні. Тобто це вже ціле літо вона це триває? Вона вже триває, напевно, якщо я не помиляюсь, спочатку літа. І люди думали, як вирішувати свої проблеми, бо це їхній хліб, як їм працювати. І одне було зрозуміло завжди з самого початку, що це повинні бути цивілізовані методи, а не якісь інші. Так? Це повинні бути правові методи. Власне, люди розуміють, що поодинці їх нікого не почують, їм буде важко відстоювати свою позицію, і в зв'язку з тим і створилася необхідність створення громадської організації, коосередку, в якому могли би люди об'єднуватись і спільно вирішувати свої проблеми. Що робить в правовій площині організація? Вона постійно моніторить проблему, яка є. Делегації громадської організації відбувають за кордон на зустрічі інших громадських організацій. Зокрема, була зустріч Республіки Польща, про неї Степан Іванович розповість згодом. Також постійно намагаємось встановити комунікацію з представниками влади. Це постійні листи, звернення, пропозиції, концепції, ідеї.
пропонуємо наших представників в якісь комісії відповідні для вирішення питань. Безліч різних листів скеровано з різними проблематиками, з різними темами, які ми піднімаємо і просимо до вирішення. Результатів немає, оскільки пікет є і перекриття доріг, і все решта, так? Тобто... Власне, про відсутність результатів я не можу сказати, так, тому що на вирішення будь-яких питань потрібен час. Але наявність пікетів, напевно, зумовлено тим, що людям немає часу зайвого, і люди стимулюють до розгляду тих питань, які ставились раніше, ось цими пікетами. Пане Степане, ви там доповнювали, так? Так. Справа в тому, що там неможливо моментально вирішити цю проблему, тому що проблема міждержавна. Справа в тому, що про дозволи домовляється країна з країною, Україна з Польщею. Про певну кількість, наприклад, що... Скільки таких дозволів? Чи маєте цифру, видає Польща в рік? Та цифра відома. Тобто, наприклад, попередні роки, 17-18 роки, була домовленість між Україною і Польщею про 200 тисяч таких дозволів. Тобто, дозволялося 200 тисяч разів в'їхати на територію Польщі нашим фурам і 200 тисяч разів польським на нашу територію. Це 17-18 роки. 19-й рік чомусь тільки 160 тисяч. Вже тут була закладена проблема, тому що кількість транспорту збільшується, а кількість дозволів навпаки зменшилася. Таку проблему може вирішити тільки уряд. Я не знаю, чи вона можлива взагалі до вирішення, бо це залежить не тільки від бажання нашого уряду, а й від уряду Республіки Польщі. До речі, пане Степане, пане Андрію, у нас є коментар прем'єр-міністра. Давайте його послухаємо, а також одного із учасників акції, які були сьогодні під Кабміном. Дозволи, які були нам видані, вони просто закінчуються. Їх, очевидно, не вистачає. Ми вже неодноразово піднімали це питання перед нашими колегами-поляками. Я на цьому тижні маю намір говорити телефоном з прем'єр-міністром. Наш міністр постійно на контакті. Наша пропозиція для того винести пункти видачі дозволів. Ми б хотіли, щоб ви були на кордоні. Тому що кордон ми проходимо так доволі довго, і там є можливість взяти ці дозволи без ніяких проблем. Пане, ви розповідали про те, у коментарі перед тим, як ми послухали коментарі ці, що цю проблему може вирішити Кабмін. Але для чого ж були ці пікети у Львові, ці акції протесту? Тому що наша проблема має ще одну складову. Перша складова, що недостатня кількість дозволів була домовлена з Республікою Польща. І друга складова – те, що... Як ми, перевізники, між собою знаємо, просто шалена корупція. Вона нахабна. Просто нахабна корупція. Я думаю, що нахабна вона корупція де? В Укртрансбезпеці. Укртрансбезпеці, так? До речі, ми телефонували сьогодні на кілька телефонів Укртрансбезпеки у Львові, які є залишені на сайті. Та, на жаль, на жоден із них ніхто не відповідав. Тобто ми хотіли запросити у цю студію представників цієї організації. Це поширене явище. Як вона там побудована, які там в них, як воно організовано, ми там не дуже сильно знаємо, але ми знаємо, що таке є. І ми знаємо просто, між собою ми знаємо ті факти, якими кількостями. Просто я не знаю, чи то доцільно розповідати зараз. Чому ж не доцільно? Розповідайте. Ефір для людей. Що таке, я маю на увазі, чи доцільно розповідати, що таке дозволи, і які там можливі механізми. Якими є можливі? Якою є середня ціна за дозвіл? Офіційний він коштує, заплатити за дозвіл – це якийсь там невеликий 98. Збір. Ні, 50, по-моєму, чимось гривень. Але ж їх не дають по одному, правильно? З-під поли. З-під поли можуть пої по одному, то там різні, хабарні ціни, там різні, там, і до 700 доларів, мабуть, доходить. Пане Андрію, чи є якісь механізми впливу із законної точки зору на таке хабарництво? Факт є фактом, але ж на це якось потрібно реагувати. В осередку, транспортному осередку є зараз дуже відомою ухвала суду про арешт речових доказів, про арешт майна.
І в цій ухвалі суду багато хто з перевізників знає, було дійсно здійснено обшуки та вилучено дуже багато дозволів, зокрема на пунктах видачі дозволів і в приватних осіб. Я не буду конкретизувати, кого цікавить, той пошукає, та воно є в реєстрах публічних. Сотні дозволів людей на руках. І в цій ухвалі прописано, що нібито побутують ціни від 200 до 1000 євро за один дозвіл. Ну, на чорному ринку, на цьому нелегальному. Які є методи правові впливу на цю корупцію? Це запитання слід ставити правоохоронним органам. Ця справа розслідується. Ми, як громадська організація, як спільнота, ми не можемо вимагати чогось від правоохоронних органів, ми не є стороною в цій кримінальній справі. Але ми вправі слідкувати, пильнувати. А чи можете ви, наприклад, подати у суд, чи транспортна компанія подати у суд за фактом хабарництва, і ви як адвокат відстоювати? Це публічні правовідносини, а не наші приватні, так? Подати ми можемо, але це буде безпідставний спір. Нам відмовлять, і успіху в цьому ми не досягнемо. Потрібна радикальна зміна форми видачі тих дозволів. Просто принципово щось інакше. Ми не готові зараз говорити, як... От зараз ми говоримо про Польщу, так, даруйте, я вас перебила. Як там? Чи там немає такої проблеми? Бо там дозволів не потрібно. Колись в них також була проблема, не така гостра і не така, ну, радикальна, як в нас, але в них вже ніби нема зараз цієї проблеми. У них інш змінили. Як вони її вирішували? Вони спілкувалися з колегами з Польщі? Чесно кажучи, я не знаю, яка в них зараз система видачі дозволів. Мені здається, що транспортна фірма замовляє через інтернет, і їй буквально поштою приходять ті дозволи. Тобто там якесь електронне адміністрування. І я думаю, що щось подібне треба запровадити в нас. Давайте порівняємо, як було рік тому. Так? Що змінилося і чи ситуація вже не починала загострювати з минулого року? Як взагалі виглядала ваша робота? Виглядала подібно, тільки не так гостро, як цей рік. Тому що минулий рік ми казали, що було 200 тисяч дозволів домовлено з польською стороною, цей рік 160 тисяч. Ну, вже було зрозуміло, що і минулий рік, під кінець року, ця проблема виникала. В цьому році вона виникла набагато раніше, тому що менша кількість дозволів. Крім того, зростає кількість транспорту, значить, проблема гостріша. І в такі періоди, коли дозволів не вистачає, тобто коли вони на вагу золота, чиновникам, які хочуть на тому наживатися, вигідно, щоб їх було мало, щоб був дефіцит. Тому що коли дефіцит, вони їх просто дорого можуть продавати. Ажіотаж тут самопідсилюється. І от вони більше заробляють. Таким чином цього року та проблема така гостра. Можливо, в чиновників ідеї і висновки виникли ще минулого року, як треба діяти цього року. Тобто це така собі схема? Яка набирала посилення постійно. Тобто було видно, що під кінець минулого року які тенденції, що це дуже добре, коли мало дозволів, коли ажіотаж, то робили собі висновки, що на наступний рік треба ще більше створити ажіотаж, аби ціни виростали на чорному ринку на ці дозволи. Тобто проблему може вирішити уряд, і він має вирішити дві речі. Він має якимось чином домовлятися з польською стороною таким способом, висувати якісь такі аргументи, що поляки давали, ми полякам, поляки нам, більшу кількість таких дозволів. І друге, усунути корупцію. Я думаю, що це також можливо. Посидіти, придумати систему і в нашому громадській організації і серед перевізників є напоготові декілька схем, як би такі дозволи видавалися, які б унеможливлювали корупцію. Скажіть, у вас, я знаю, що у перевізників, так ми про це навіть перед ефіром говорили, були конкретні варіанти вирішення цього питання, так, які можна було б пропрацювати із міністром. Чи знаєте ви, чи маєте інформацію, чи
міністр погодився на ці варіанти, чи дослухався до цього? Ну, наскільки нам відомо, то він не зовсім людина нова в тій сфері. Тобто, наскільки нам відомо, що всі дотичні розуміють, знають про корупцію, знають про проблеми, і знають і мають свої уявлення, як їх побороти. Сьогодні міністр вислухав, і ну, якісь навіть наші представники почули обіцянки, ну, що то буде обдумано, і на наступний рік є пообіцяно, що дійсно буде змінена система видачі тих дозволів. Це на наступний рік. Що ж робити цього? До кінця цього року від нашої громадської організації були пропозиції, ну, які полягають, наприклад, в тому, що є спосіб вирахувати, яка ну, українська Укртрансбезпека заявляє, що ми вже з'їздили в Польщу майже там більше ніж 150 тисяч, біля 150 тисяч разів. Більше 40. Поляки кажуть, що ми з'їздили, ні, ви з'їздили до нас 85 тисяч разів. Ну, оця різниця виглядає і є вкраденою. І в розмові з польськими перевізниками, з подібною польською асоціацією, як і наша, ну, тільки вона там старіша, давно функціонує, то вони нам заявляли, що вони як асоціація, вони також на комунікації зі своїм урядом, готові звертатися до свого уряду і пропонувати, щоб Україні видати оцю, наново видати оцю різницю. Тобто ту вкрадену різницю, її в нас... Тобто звести до нуля та, і анулювати, почати рахувати знову. Так, анулювати, тобто зробити недійсними ті вкрадені. Таким чином постраждають ті, хто готовий брати участь в корупційних схемах, тобто купувати ну, неправомірним чином такі дозволи. І виграють ті люди, які очікують на дозволи. Тобто поляки готові. Я так розумію, ну не знаю, чи уряд, але польські перевізники, тобто люди, які ніби зацікавлені навпаки, ну тому що польські перевізники зацікавлені, об'єктивно зацікавлені в тому, що ми менше до них їздили, щоб вони більше їздили. Ну, бо товар може з України в Польщу чи з Польщі в Україну перевозити як українська фура, так і польська. От вони зацікавлені, ніби щоб наші фури менше возили, а їхні більше. Але незважаючи на це, вони готові ну, просто прислухатися до якоїсь логіки, допомогти нам. Чи означатиме ця ситуація з дозволами, з меншою кількістю дозволів, що таким чином бізнес українських перевізників буде зводитися і зменшуватись? Тобто він в результаті переїде навіть у Польщу, тому що українському перевізнику буде вигідніше перевести свій бізнес туди. Той процес і так відбувається. На жаль, водії з українських транспортних підприємств масово переїжджають за кордон. І ну, тим не менше ми можемо, ну, тим не менше у нас вистачає, мені здається, енергії, щоб наша галузь, ну, в багатьох, ми знаємо багатьох своїх колег, інші транспортні фірми, ми можемо, як я вважаю, успішно розвиватися, тільки нам потрібна допомога, нам потрібен порядок. Пане Андрію, наскільки важко чи легко українському перевізнику перевести свій бізнес за кордон? Тут не стоїть питання, чи це важко, чи це легко. Тут стоїть питання єдиноможливості. Тобто відсутність цих дозволів повністю позбавляє їх можливості працювати, ну, будучи резидентами України, виконувати перевезення в Польщу, і вони шукають альтернативи. Але ця альтернатива не є миттєва, і допоки вони переведуть свій бізнес, то вже частина їхніх працівників, які оперативно можуть зманеврувати, вже будуть працювати чи в Польщі, чи далі, чи в інших країнах. Тут дуже складне питання. В перевізників, яких робота була побудована на цих польських дозволах, в них вже немає можливості робити якісь маневри, кроки назад, тому вони рухаються лишень вперед. Тобто вони обмежені якимись можливостями для маневрів, я так вважаю. Продукція, яку слід перевозити, так? І певна галузь, яку перевозили певні перевізники, для прикладу, продукти, які швидко, термін зберігання у них короткий, чи постраждала вона? То створює хаос на ринку. Ясно, що будь-який хаос по ланцюжку створює проблеми наступним підприємствам. Дійсно, хоча це на якийсь час. Тобто небезпека тут є в тому,
що якщо ми перестанемо возити, то якийсь час буде погано нашим чи імпортерам, чи експортерам. Але через якийсь час... До речі, я вас це запитую, тому що нас звичайний глядач дивиться, якого це питання може не стосуватися, а я хочу пояснити людям, як їх це питання стосується кожного. Стосується, буде стосуватися, тому що ми будемо замінені іншими перевізниками, тими самими польськими перевізниками. Будемо замінені, і цілком можливо, що польські перевізники будуть дорожче брати за свої перевезення. Чому ми більше перевезень виконуємо між Україною і Польщею, ніж польські перевізники між Україною і Польщею? Та, мабуть, тому що ми трохи дешевше возимо. Ну, а за все платить кінцевий споживач. Тобто, відповідно, якщо продукція буде возити польський перевізник, ціна на йогурт може бути в рази дорожчою, ніж це возить український перевізник, на правильно? Імпортний, так. Ну, я не знаю, чи в рази, бо там не аж така велика складова, але, з причини до подорожчання. Це навіть, не тільки з точки зору споживача треба дивитися. Ми живемо в своїй державі, ми маємо, платити податок. Ми маємо тут працювати, тут платити податки, бо інакше ми в пустелю будемо перетворюватися. Якщо співрозмова із Кабміном, так, і пікет, який був сьогодні під Кабміном, не дасть того результату, на який очікують перевізники, що далі? Чи маєте план дій? Бо бувають різні, так, шляхи. Ви знаєте... Ви про це ще не говорили з колегами? Так, говорили. Якраз мені здається, що в громадську нашу організацію зібралися люди помірковані, які намагаються якісь знаходити конструктивні виходи. Тому що маса там... наша галузь, вона широка досить. Багато учасників, багато транспортних фірм, більших, менших, зовсім дрібненьких. І там є маса гарячих голів. Що я маю на увазі? Вони весь готові їхати, перекривати митниці, перекривати рух, там ще якісь радикальні, вживати такі, як на наш погляд, речі шкідливі, нелогічні і які, перекриття вже були, і ми це висвітлювали. Вони результату такого не мали, як очікували ваші колеги. Результат. Коли ми можемо говорити, наприклад, місяць, два, тиждень, що вже є якийсь результат, що дозволів таки збільшили, що немає таких черг, так, на видачу. Коли можна буде говорити про попередні перші результати співбесіди сьогоднішньої і результати того, чого ви домагаєте? Дивіться, як на мене, початок спілкування з осередком транспортним – це вже результат. Його не слід недооцінювати, тому що раніше такого не було, що тебе там хтось слухає, до тебе прислухаються. Ти, як робітник, повинен виконувати свою роботу, сплачувати податки і все. Зараз я спостерігаю процес діалогу, коли влада дослухається. Ми бачимо реальні наміри декларації результатів в майбутньому. Це не є швидкий процес. Я схильний вважати це результатом. Я вважаю це свого роду якимись першими дрібними успіхами. Підстав не вірити новій владі особисто в мене немає. Так? Їм треба дати можливість реалізувати себе. Дійсно, зараз ведуться переговори, тому що ми розуміємо, що в умовах сьогодення не обов'язково їздити до Варшави, сідати за стіл і розмовляти. Вони спілкуються іншими засобами, в них є комунікація. Вони роблять ці звірки, вони з'ясовують, шукають альтернативи. Вони також хочуть заробити якісь дивіденди в суспільстві, залагодити якісь проблеми. Це для них також важливо. І цей процес триває. Якщо нам вдасться домовитись до кінця року про заміну тих дозволів, про які ми розмовляли, так? Ця кількість дозволів знову потрапить на ринок, легальний ринок, то це буде максимальний успіх, який тільки міг би бути. Якби нам замінили ці дозволи в межах квоти, яка була задекларована на 2019 рік. Я можу конкретніше навіть сказати, ми сподіваємося на середину жовтня, тому що приблизно в середині жовтня буде зустріч змішаної комісії, так званої українсько-польської, яка буде вирішувати
питання квоти дозволів на 2020 рік, і в тому числі українська сторона, як ми розуміємо, буде ставити питання про, про те, що говорить Андрій, про заміну, по суті, бланків дозволів 2019 року, плюс видачу ще додаткової кількості дозволів, тому що ніби наш уряд вважає, що 160 тисяч дозволів замість 200 тисяч дозволів у 2019 році не зовсім законно. Ну, уряд обіцяє, що буде з тим розбиратися. Дякуємо за розмову. Маємо завершувати, пане Степане. Дякуємо за розмову. Чекаємо середини жовтня. Сподіваємось, будемо мати про що поговорити впродовж цієї теми у нашому ефірі. Нагадую, що це була тема дня. Сурдопереклад здійснювала Олена Чернишова. Завтра у цій студії зустрічатиме колегу Анастасію Бахор. Теплого та спокійного вечора. До зустрічі.